Сьогодні найскладніший матч буде. В моєму житті, здав... в моєму житті да. Саме найскладніший матч. Саме це точно. Я ж не був великим футболістом, скажемо чесно. Да. Тому грати з такими людьми, навіть общатися, це дуже почетно. Тим більше на футбольному полі. Я сказав, я хочу гру тут, але зіграю цю гру як зможу. Пускай буду ползати. Но не могу ні прийняти участь, ні контактувати близько з серйозними футболістами. І для мене це більша честь. У нас перш за все повага до, скажімо, клубного авторитету «Динамо». Цих гравців, які робили історію радянського футболу і українського. Я знаю навіть цей склад, вони вміють так грати, що вони стоячи можуть обирати будь-яку команду. Там такий, такий талант, такий, така майстерність, яка не пропадає і без тренувань. Вони вийдуть. Я знаю, як Біба. Він приходить, він в квадраті вийде, в костюм зніме, чи Мунтян, чи Веремєєв. Він в квадрат зайде зараз, от, в туфлях Веремєєв з Мунтяном, і вони туди заходити не будуть. Вони приймуть, віддадуть і все. Вже ж це з Богом дано. Ми слышали в Києві, вже у нас розвідка донесла, что Виталий Владимирович уже за неделю заехал на сборы. Готовит команду ветеранов. Я уже звоню, прошу, чтобы не надо там 35-летних и моложе. Надо 45 и старше. Значит, получается так. И плюс еще так, чтобы не были выше 175 метров. Сачка не вызывает. Сачка, пищу не надо. Это. Наша задача вообще, помимо того, что вот это будет футбольный матч, и я думал, в перерыве где-то между матчами, между таймами, да, мы сможем встретиться с болельщиками, как-то подискутировать, какие-то вопросы будут вот на таком... В таком плане мы хотели бы провести сегодняшнее мероприятие, сегодняшнее наше пребывание. Ну и, конечно, у нас появляются такие люди, как Владимир Бессонов, да? Анатолий Васильевич Демьяненко, вам всем знакомый. Значит, Андрей Несмачный, Юра Мороз, Александр Радченко молодой, Владимир Трошкин, Дмитрулин Юрий, Литовченко Геннадий, Буряк Леонид, Михайличенко, Косовский, Кардаш. Яшкин Насташевский.